доглядала бабцю 87 років, і там було важко морально. Там фізично не було, але було дуже важко морально. І коли прийшлося мені оплачувати зарплату, завжди наполовину менше. Потім я попав до, це, до Поляка. Він розумів, що в мене ця жінка не працює, і старався допомогти. Тому, бо це найбільше мене вразило, то життя з нашими українцями в одній квартирі. Наскільки вони стали жорстокі і не впізнати наших людей. Їхав я на рік, вийшло 5 років. Двері відчинилися, і я побачила свою сім'ю. Це в мене був шок. Тому що стояв хлопець під 2 метри росту. Я їхала, це була дитина. Прийшла я в сім'ю працювати, коли дитині було рік і 3 місяці. І поїхала вже, коли йому було 3,5 роки. От їхала, і малий за мною плакав, і я плакала, і вони плакали за мною, і дзвонили мені, ще й до сьогодні дзвонять. Цьому патрону я сподобався, тому що коли в мене було день народження, він мені привіз статуетку з каменю розп'яття Ісуса Христа. Для мене це було вражаюче. Були такі жіночки, що взагалі мали кімнатку маленьку, 1,5 на 2 метри, і там писали вірші, а вірші чудові. Чудові вірші. Це 173 автори і відбиток їхнього стану. Це їхня біль, їхня сповідь, їхня молитва. В вихідні ми збиралися, бігом бігли до церкви, а з церкви вже домовлялися. І їхали по всіх святих місцях Риму. Взагалі церква перебрала, скажімо, такі функції, які не характерні для церкви навіть в Україні. Наприклад, функція культурного розвитку, інформаційного. Багатьох таких напрямів, які тільки тепер з'являються при, скажімо, при патріаршій курії Української греко-католицької церкви. Повернення таке ж болісливе, як і від'їзд. І найперше болісливе – це саме в родину. Як боліло при від'їзді, так болить найперше під час приїзду. Коли я вдома вже, і я заважаю, що хлопці звикли самі прибирати, самі готувати, самі бігати в магазин. Оце я зрозуміла, що таке я лишня. Ну, так, хотілося б щось своє. Бо я подивився, як там досить легко щось своє відкривати, працювати, там так. А тут в Україні трошки важче нам. То зараз починаю щось своє пробувати, і тут же, і, звичайно, і податкова, і то все, і з державної сторони, і плюс ще такі хлопці під'їдуть і можуть не допомагати, а наоборот, сказати, ділитись треба. Каже, от старенький мужчина, італієць. Ну я, каже, ти цілий тиждень в мене працювала, а в неділю зранку виходиш і йдеш до своєї церкви, яка ти гарна. Коли ти встигла до перукаря піти? Хто ж тобі прическу, хто ж тобі манікюр зробив? Коли ти то встигла? Ви, каже, маєте якесь чудо в ваших руках. Українка все вміє, нема такого, що вона не вміла. І то правда. Тільки ми Україні не потрібні. Ото боляче. Боляче, коли ми приїжджаємо і нічого для нас нема. Ото боляче.